Валентин Дебелий, боєць тероборони з міста Харків, зараз з нами на прямому зв'язку. Валентине, вітаємо вас. Раді бачити. Вітаю, студія, вітаю, Україна. Отже, наскільки зараз готова тероборона, яка продовжує нести свою місію в містах безпосередньо і враховуючи попередню, так, попередній етап війни, коли намагалися, от ми тут пам'ятаємо, намагалися диверсійні розвідувальні групи прорватися до Києва, роботи було вдосталь. Чим займаються тероборонівці Харкова і чи готуються до можливих провокацій? На даний момент тероборона міста Харкова виконує свої прямі обов'язки в самому місті, так і безпосередньо в області, зокрема на гарячих напрямках, Ізюмський напрямок і так далі. Можна зазначити, що за останні півтори місяці деякі учасники тероборони, які прийшли без досвіду, вже навчилися основам військової справи, навчилися користуватися озброєнням і не тільки стрілецьким. От. І тому можна зазначити, що вже зараз, станом на майже кінець квітня, тероборона може давати гідну відсіч окупанту не тільки в місті, не тільки на його околицях, а так само і на напрямках в області, де ворог концентрує основні сили. Пане Валентине, скажіть, будь ласка, вчора були авіаційні удари та обстріли у Харкові. Що у вас зараз відбувається і як пройшла у вашому місті ніч? Так, дійсно, останні пару днів обстрілів стало значно більше. Однак не змінилася мета цих обстрілів. Тобто ворог так само цілить у житлові масиви, у центр міста, там, де перебувають звичайні цивільні люди, тобто ні про яку інфраструктуру мова не йде. Буквально вчора снаряд потрапив до місцевості поблизу волонтерського центру, де майже щодня видають волонтерку. Дуже пощастило, що саме той день не було черги, не було людей. Є загиблі, є поранені, зокрема поранена дитина 12 років. Тобто ворог не може захопити місто, і він вже використовує все підряд, будь-які методи, щоб якось налякати харків'ян. Але цього вже не вийде. Харків'яни зрозуміли, що за ворог стоїть навколо нас, і ми впевнені, що рано чи пізно прогонимо Орду з нашої української землі. Так, стійкості та мужності вам вдосталь, це ми бачимо і відчуваємо, тому хочемо побажати вашим побративам, вам безпосередньо, щоб били ворога без жалю. Якомога більше. Валентин Дебелий, боєць тероборони з міста Харків, був з нами на прямому зв'язку.